Це строєвий плац військового коледжу. Тут рятувальники імітують пожежу за допомогою димових шашок. В адміністративному корпусі коледжу чергова курсантка Ірина Колодій повідомляє про пожежу трьома дзвінками. Організовано, офіційна тривога пожежна, організовано, стаємо і виходимо. Пожежні машини приїхали за 2 хвилини, каже начальник Збаразького відділу рятувальної служби області Ігор Ваверчак. Тим задумом є умовна пожежа, яка виникла в даному об'єкті, це на 2-му поверсі. Є 3 потерпілі і 2 особи загубилися. Трохи страшніше, якщо чесно. Імітував те, що так, як лишився з одногрупниками там на поверсі, не могли вийти, відкрили вікно, кричали, щоб нас рятували. Так. Поняв, що лучше вікно не відкривати, коли щось горить, бо димо багато заходить, можна задихнутися. І саме головне – це не панікувати в таких ситуаціях. Грав роль потерпілого з непритомнів від диму. Рятувальники винесли мене з класу і надали першу медичну допомогу. Таким чином врятували мені життя. Передано медикам і направлено в медичний заклад. Навчання з протипожежної безпеки тривали 20 хвилин. Начальник Тернопільського коледжу спортивно-військової та фізичної підготовки Вадим Ластовицький розповідає, чому їх проводять. Сьогодні ми вперше в Україні провели тактика спеціальне навчання за темою «Умовне гасіння пожежі в навчальному закладі». Це було викликане трагічними подіями в Одесі, в економічному коледжу, на жаль, де були загиблі люди, навчаємо студенти. В разі, не дай Бог, пожежі, наші курсанти, працівники, офіцери могли правильно діяти. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.